Вітаю вас у рубриці «Поради експерта». Мене звати Мар'яна Лебідь, я дієтолог-нутриціолог. І ми сьогодні з вами поговоримо про хліб. Хліб – один із найпопулярніших продуктів, і багато людей не уявляє свого щоденного раціону без цього продукту. Люди спокон віків їли хліб і ніколи не сумнівалися у його корисності. Та останнім часом все більше і більше людей ставить саме під сумнів, чи корисний хліб. Хімічний склад хлібу має в собі незамінні амінокислоти, які не синтезуються людським організмом. Також він містить жири, вуглеводи, мінерали, до яких відносимо кальцій, калій, магній, натрій, йод, селен і також вітаміни А, Е, Ф і вітаміни групи Б. Калорійність хліба доволі таки висока. Якщо ми говоримо про білий хліб, він має калорійність від 225 до 250 кілокалорій у 100 грамах. Сірий має 220. Найнижче калорійний є житній хліб, він має 180 кілокалорій. Отже, яка шкода білого хліба? Сучасний хліб виробляють з тих самих продуктів, що й колись, а саме вода, борошно і сіль. Та на даний момент ці продукти мають зовсім іншу якість, на жаль, вона дуже суттєво впала. Шкоду наносить три аспекти насправді, а це саме біле борошно вищого гатунку, рослинні масла і дріжджі. А тепер трошки детальніше поговоримо про кожен з цих пунктів. Отже, хліб з білого борошна вищого гатунку. Він має надзвичайно приємну текстуру, надзвичайно приємний і гарний відтінок, та, на жаль, він має дуже маленьку кількість корисних властивостей для людського організму. Він має велику кількість вуглеводів, але, на жаль, практично немає клітковини і маленький вміст мікроелементів, саме мінералів і рослинного білка. Відзначимо, що борошно відбілюють різними хімікатами, а саме діоксидом хлору, який використовується для дезінфекції і відбілювання, а також входить до складу порошку. Використання відбіленого борошна наносить велику шкоду для людського організму, а також ще можуть бути інші добавки, як емульгатори і стабілізатори для смаку, які виробник може не вказувати на своїй етикетці. Наступним моментом є шкода дріжджів. Шкода дріжджового тіста уже багато кому відома. Коли дріжджі попадають у наш шлунок, вони починають пригнічувати травну систему, а попадаючи у наш кишечник, вони витісняють корисну мікрофлору. І наступним моментом є шкода рослинних масел. Ті масла, які використовуються для випікання хліба при високих температурах, переходять у канцерогени. А також недобросовісні виробники можуть використовувати більш дешевші аналоги у вигляді пальмової олії дешевих сортів, які надзвичайно складно розходяться в людському організмі. А тепер ми поговоримо про приємне. Що ж корисного може принести нам хліб? Саме житній хліб має надзвичайно велику кількість клітковини, яка допомагає перистальтиці кишечника і допомагає живити його корисну мікрофлору. Він також містить велику кількість вітамінів і мінералів, а також рослинних білків, які не продукуються людським організмом. Житній хліб допомагає очищати наш організм, а саме велика кількість клітковини допомагає стягувати і сорбувати на себе канцерогени і виводити токсини. Отже, підбиваючи підсумки, можна сказати, що корисний є хліб, який є цільнозерновим і без дріжджів. Також хліб може бути з висіпками. Пам'ятайте, що на даний момент альтернатива білому борошну, їх є дуже і дуже багато. Це може бути гречаний хліб з кукурудзяної муки чи з будь-якої інакшої. Бажаю вам бути здоровими. З вами була Мар'яна Лебідь, дієтолог-нутриціолог у рубриці «Поради експерта».